За допомогою особистого кабінету, мобільного додатку або контакт-центру такі сервіси для дистанційної передачі показань лічильників пропонує постачальник електроенергії «Ясно». Оскільки повідомити дані лічильників мешканцям Дніпропетровщини необхідно з 1 по 5 квітня, що припадає на час карантину, зробити це можна дистанційно. Клієнти можуть надати необхідну інформацію через особистий кабінет, ввести дані в розділі «Показання лічильника» і натиснути кнопку «Розрахувати». Також через мобільний додаток «Дніпро Ясно» та за допомогою форми зворотнього зв'язку на сайті електропостачальника. Крім того, клієнти можуть звернутися до контакт-центру. Оператори приймають дзвінки з 8 ранку до 8 вечора. Зазначимо, якщо клієнт не повідомить показання, нарахування у платіжці буде здійснено за середньодобовим споживанням. В цьому разі сума до сплати може не відповідати обсягу електроенергії, який було використано.